Вінниці нова гучна судова справа. Депутат оскаржив повноваження голови облради призначати і звільняти керівників комунальних закладів у міжсесійний період без рішення сесії. Судді прохання позивача задовольнили. Протиправним визнав лютневе рішення обласної ради Вінницький окружний адміністративний суд. Мова йде про дозвіл голові обласної ради призначати та звільняти керівників комунальних установ в міжсесійний період. Депутат Іван Лєта, який також голосував за прийняття цього рішення, згодом подав позов до суду, вимагав його відміни. Спричинило таку ситуацію, що виключно голова обласної ради своїми розпорядженнями призначає і звільняє, і ці розпорядження виносяться на розгляд депутатів. Тобто депутати позбавлені права безпосередньо голосувати з приводу призначення та звільнення. Вони голосують лише щодо затвердження розпорядження голови. Я в судовому засіданні звертала увагу на те, що в пункті 18 порядку денного сесії чергової, яка мала відбутися, але не відбулася, це загальновідома інформація, винесено питання щодо розпоряджень голови обласної ради. Засідання суду кілька разів переносили за клопотанням сторони відповідача. Сподівались на мирне вирішення питання. Та на останньому засіданні судді таки оголосили вердикт. Постановив адміністративний позов задовольнити повністю, визнати протиправним та скасувати пункт 5 від рішення 22 сесії 6 скликання Вінницької обласної ради про суспільно-політичну ситуацію в Україні 22 лютого 2014 року. Обласна рада готує апеляцію. Сергій Свідко говорить, кадрові питання практично по всій Україні вирішують голови обласних рад. Та за законом керівників комунальних установ звільняють або призначають виключно рішенням сесії. Я проаналізував терміни закінчення контрактів керівників комунальних закладів в період до нового року, то окремі місяці нам прийдеться скликати тільки з кадрових питань 4-5 раз сесію обласної ради на місяць. У цьому є абсурдність того, що належним чином не врегульоване законодавство. Паралельно із апеляцією обласна рада готує законопроект по призначенню керівників комунальних установ. Документ направлять на розгляд до Верховної Ради.